Вітаю, друзі! Роблю експериментальний стрім з моєї публічної сторінки, тому що питання, яке стоїть, воно є публічне, воно є важливе. І я хотів висловити свої думки з приводу виборів, з приводу кандидатів. Зараз дуже багато про це йдеться. Тобто весь інформаційний простір заповнений буквально різною інформацією про того чи іншого кандидата. І українцям пропонується участь в демократичних процесах. Начебто в середовищі, де демократія існує лише декларативно. Ось в чому вся проблема. Яка ж така сенсаційна і страшна правда про вибори в Україні 2019 року? Я впевнений в тому, що я не помилюсь в своїх прогнозах. Так, як колись в свій час я не помилився в прогнозах військових відносно того ж Дебальцево, Донецького аеропорту. Як я не помилився і за рік прогнозував, що президентом стане Дональд Трамп в Сполучених Штатах Америки, базуючись на власних спостереженнях та спілкуванні з виборцями. Також я зараз прогнозую те, що ці вибори український народ, українська нація вже програли. Оце багато людей не може зрозуміти, не можуть це осягнути своїм розумом. Людей призвичили до абсолютно екстремально ірраціонального мислення, я б це так назвав. Людей призвичили бути не індивідуалістами, як це в странах капіталізму, а справжніми егоїстами. Світогляд людей в Україні базується дуже багатьох. Я думаю, на прикладі навіть можна це побачити найбільш активних громадських діячів навколо їхнього власного бачення світу, навколо їхнього его, а не диктується потребами суспільства. Це можна бачити. І до чого це призвело? Це призвело до політичного вакууму кадрів, сучасних політичних кадрів в Україні. Сучасних політичних кадрів в Україні просто немає, їх не існує. Чому їх не існує, я можу здогадуватися. Тому що цю систему освіти, цю систему формування особистості я пройшов свій час, також само, як багато з вас, як багато з тих, кого ми бачимо по телебаченню. Це були університети брехні. Повторюю. Треба було вміти брехати. Треба було вміти перекласти відповідальність на когось ще, а зняти із себе. Треба було вміти не витикатися з колективу, да? Не привертати до себе зайвої уваги керівників, тому що це могло статися якесь покарання, якась догана, якась неприємність. Пам'ятаєте, хто як мінімум мого віку, вони все це пам'ятають. Саме погане це те, що все це передається молоді. Якщо ми подивимося на приклад Російської Федерації, то саме молодь, саме люди, які ніколи не жили при Сталіні, навіть Хрущові або навіть Брежнєві. Вони починають розказувати, яка була велика країна, як було в цій країні щастя всім, як все було правильно, який був порядок залізний, дисципліна. І з цим порядком дисципліни ми перемогли німців. Їм не хочеться задумуватися про те, що німців перемогли, закидавши німців трупами. Їм не хочеться думати про те, що на одного німецького солдата загинуло 10 червоноармійців.
Їм про це думати не хочеться. От. І цей фетиш, да, це самомилування, яке ми бачимо, коли вони починають шити для дітей та для себе ці гімнастерки часів Другої світової війни. З них 60%, мабуть, не знає, що війна продовжилась не 4, а 6 років. Все це звідти. Все це звідти, і воно, ця зараза вся перенеслась в українське середовище. Причому це був не просто натуральний процес, а це був процес штучний, під час котрого людей, які зупинялися і замислювалися, і привертали увагу інших до цієї брехні державного масштабу, якщо можна так це назвати, цих людей фізично, спочатку морально, потім, якщо треба, то й фізично знищували. І на сьогоднішній день ми маємо результат. На сьогоднішній день, на 2019 рік, українці повинні розуміти, що то, що ми маємо сьогодні, є результатом не якогось правління Порошенка, не якихось там зловживань, там якихось державних службовців, не те, що там на комусь виключно особисто лежить відповідальність. Це насамперед сталося завдяки результату всіх цих процесів в Україні, які займали не один рік, не одне десятиріччя, не 2,5 десятиріччя юридичної незалежності України, а багато десятиріч, і деякі наслідки йдуть навіть своїм корінням в сторіччя. Сторіччя знищення самосвідомості українців. Тому на сьогоднішній день українське середовище в населенні, воно жалюгідне та страшенне. Якщо ви мешканець міста, і ви поїдете в села, ви побачите, як молодь нема куди застосувати свої здібності, свою молодість, своє здоров'я. Це здоров'я губиться, просто алкоголізм сягнув небачених масштабів. Я вже мовчу там про наркоманію та якісь інші, коли людина йде і, звісно, працювати вона не може, бо і умов для праці дуже мало, і коли ти постійно на тверезому стані, ти з тебе працівник ніякий, і тоді люди ці шукають, де що вкрасти, де що поцупити, бо треба якось жити, щось їсти, і результат ви цей жахливий можете бачити по селам, це все зруйновано. Інфраструктура країни, яку продовжують використовувати, не вкладаючи майбутнє, тобто використовується інфраструктура ще Радянського Союзу, яка і сама по якості далеко не відповідала останнім, скажімо так, науковим досягненням людства. За майже 30 років ця інфраструктура перетворилась в те, що ви можете бачити своїми очами, всі ці водопостачання, шляхи, електромережі, це просто все в жалюгідному стані. І люди вірять і хочуть вірити в те, що прийде герой, героїня, берегиня, да, або якийсь категорошко, і все це змінить. На мою думку, на сьогодні, на 2019 рік, такої людини в Україні немає. В якому сенсі немає? Ця людина є. Вона десь ходить, вона десь займається своїми справами, але її ще не з'явилося на політичному горизонті. Якщо ми подивимося на політикум український, тобто не тільки діючі політики, які ми маємо на державних посадах, політики, в яких мали державні посади, політики в молодих, які йдуть до відомості, на жаль, вони усі випускники, деякі з відмінними оцінками університетів брехні. Ці люди звикли до подвійних стандартів, як до норми життя і норми поведінки. Ці люди звикли до того, що брехня ділиться на маленьку, велику. В них немає, їх не навчили тому, що брехня, вона або вона є,
або її немає. Її немає маленької або великої. Цих людей ніхто не навчив, що брехнею, фальсифікаціями чи ще якимись методами не можна перемогти зло, не можна перемогти зовнішнього агресора, наприклад. Так, є у спецслужб, да, і спецпідрозділів якісь моменти, де можна сказати, що вони збрехали. Ну, це була, скажімо так, тактична хитрість, яка військова є необхідність. І цьому вчать, так, і навіть в найкращих університетах світу, і це необхідно. Але цю військову хитрість по зразку Радянського Союзу не можна проєцирувати та переносити на всі аспекти суспільного життя. Розумієте? І, на жаль, таких людей просто немає. Тому люди, які сьогодні багато питають, багато пишуть про переваги того чи іншого кандидата, я хочу вам прогнозувати, я хочу вас застережити, я хочу вам сказати слова про те, що ви дуже сильно помиляєтесь. І якщо ви впевнені в своїй правоті, вважаєте, що помиляюсь я, будь ласка, поставте собі позначку, щоб знайти цей етер через 3 роки від сьогоднішнього дня і знову його продивитися. І переосмислити знову свою позицію і мою позицію і прийти до висновку, хто ж був насправді правий. Я повторю. Вибори 2019 року український народ, українська нація вже програли, незважаючи на те, хто стане президентом. Люди, які здатні на не просто будь-які, бо будь-які вже не влаштовують, для того, щоб врятувати країну, націю, самостійність і мати будь-які перспективи стати могутньою, а потім, може, навіть супердержавою світу, для цього треба не будь-які зміни. Для цього треба кардинальні, радикальні, болісні для багатьох прошарків населення зміни. Подумайте про це з такої точки зору. Кандидатом, який підходить для цього, повинен бути фанатик змін. Зрозумійте цей вислів. Фанатик. Фанатик, хвора на голову людина, ну, якщо більш розсудливі люди, да, будуть його оцінювати або її, це повинен або повинна бути фанатик змін. Ви можете назвати фанатиком змін Порошенка. Я думаю, нам не варто навіть марнувати час, аналізуючи електорат Порошенка. Електорат Порошенка – це раби, це радянські раби, які закриють очі на 90% негативу і з 10% позитиву вони роздують 100%. Це раби, це рабська ментальність. Для них товариш Сталін був стальніє всіх стальних. Для них товариш Ленін був правіє всіх правих. І те ж саме з Порошенком. Вже не кажучи про тих, в кого є особиста зацікавленість. Чи є головний претендент, головний конкурент Порошенка на цих виборах Юлія Тимошенко, фанатичкою змін? Ну, це смішно навіть звучить. Якщо ми будемо її називати, що вона фанатичка змін, це, ну, смішна сентенція, якщо її приліпити до Юлії Володимирівні. Багато людей пишуть, всі адекватні люди за Юлію, Юлія є там націоналістом і все таке. Я розумію шлях Юлії Володимирівни до збагачення, бо цей шлях був у всіх. Це були такі умови, це була така країна, і Юлія Володимирівна не корчила з себе якусь маду Терезу, якусь святу, і вона робила те, що робили всі інші, робила це ефективно. Робила це, може, колись використовуючи більш потужний арсенал, який є у жінки в порівнянні з особами чоловічої статі. Використовувала це успішно і дійшла до того, що вона може мати змогу і має змогу утримувати за свої власні кошти власну партію в українському політичному середовищі. Ми знаємо про те, що ця партія потерпає
від багатьох недоліків, які притаманні багатьом партіям в Україні. Ця партія, як деякі інші партії, наприклад, навіть ВО «Свобода», більш націоналістична партія, більш проукраїнської направленості партія, вона є генератором зрадників. З конвеєра, якщо можна сказати, з конвеєра кадрів цих партій виходять нікчемні, жалюгідні люди, які зраджують свої власні партії. Я не повинен, думаю, якщо Юлія Володимирівна чи її помічники будуть дивитися цей етер, думаю, мені не потрібно нагадувати про усіх зрадників, які зрадили Юлію Володимирівну особисто та її партію. Значить, щось з цією партією не так. Щось з «Свободою» не так, коли з неї виходять Махніцький, коли з неї виходять люди, наприклад, один з керівників ВО «Свободи» зараз підтримує кандидатуру Порошенка у Львові. Це просто ганьба, ганебна. Щось з ними не те. Я знаю, що з ними не те. З ними не те те, що ці партії були створені, засновані і, скажімо так, прописана діяльність цих партій випускниками університетів брехні. Навіть намагаючись іти до яких світлих цілей, не знаю конкретно відносно світлих цілей Юлії Володимирівни, але якщо ми тепер вже повернемося до ВО «Свобода», то цілі там досить світлі у людей, які щиро вірять в програму та в ідеали цієї партії. Але ці люди, випускники університетів брехні, вони не навчені, що брехнею до правди не дійдеш. Їх ці простим філософським, якби, і, ну, простим і одночасно складним поняттям ніхто не навчив. І тому в цих партіях з'являються люди, які потім керівники партій ці імена та прізвища згадують з ганьбою. На сьогоднішній день немає жодного кандидата, який був би фанатиком змін, кардинальних змін, повернення України, якесь чисте джерело. Цих людей просто нема. Коли дивишся на... Зараз починаються заяви відносно того, що група тих чи інших впливових осіб, наприклад, як останній приклад, це була група інтелігенції Львова, яка висловилася за те, що саму антиросійську позицію займає діючий президент Порошенка, і тому вони віддають йому свої голоса і закликають всіх інших це робити. Зараз буде дуже багато таких заяв. Зараз будуть вам розказувати, який антиросійський президент Порошенко, який сплачує податки в російську казну, який отримує гроші за те, що він пускає електрику в Крим, який за спиною української громадськості та за спиною західних партнерів, які застосували досить жорстокі економічні санкції проти Росії, продовжує з Росією торгувати, продовжує мати відносини, перемовини, якісь договорняки. Чому? Тому що це людина, випускник, хтось може сказати, університету імені Тараса Шевченка в Києві, я хочу сказати, це людина, яка закінчила університет брехні з червоним дипломом. Це відмінник. Відмінник, абсолютно відмінник. Золотою медаллю, чи чим він там закінчив, університети брехні. Юлія Володимирівна теж не цурається брехнею. Її, на елементарній брехні, на викривленні фактів, на перебільшенні гіперболах оці, розумієте, щоб для популістичних цілей привернути на свою сторону симпатії слухачів або глядачів, ловили не раз. Я пропоную подивитися, наприклад, пару епізодів відносно цього приводу Майкла Щура «Українці з Канади», який має власне шоу, і людина, яка не бреше. Він каже так, як є, як прийнято в західному світі, він не бреш. От. І що я можу сказати? Які у мене прогнози? У мене прогнози такі, що якщо все залишиться так, як воно є,
Якщо Україна буде заселена любителями ковбаси по 2,20, в дуже широкому сенсі цього слова. Дуже широкому. Це ті, хто також за порядок і там, щоб залізна рука навела порядок, це теж любителі ковбаси за 2,20. Це різновид все одно вихованців Радянського Союзу. Хоча вони можуть в вишиванках ходити, і червоно навіть чорні, і жовто-блакитні прапора носити, це не має значення. Коли вони розказують, як державною рукою повинно бути навести порядок, то я чую тільки неокомунізм і радянщину в цьому. Порядок наводиться компетентними органами державної влади, коли вони є компетентні, а не перетворюються у службу брелків України або службу безпеки президента, незважаючи на те, що в нього є окрема служба охорони, або службу захисту олігархічних інтересів, коли вони імітують бурхливу діяльність, що того взяли на хабарі, того те, того се, но сильних світа цього, українського світа, чомусь вони не чіпають, да? Головних корупціонерів, їм намалювали стелю, вище котрої вони не мають права, як би туди вже іти. Це ж саме було при Радянському Союзі. При Радянському Союзі КДБ було заборонено розслідування або будь-які дії проти партійних діячів. Для цього в них були свої партійні, якби там збіговиська, і вони вирішували, що своїми партійними товаришами тихенечко, щоб це не набувало розголосу, куди його там усунути, куди його заслати в якусь там комі СССР на якийсь абсолютно невідповідальний пост і все таке інше. Це все воно продовжується. Я намалював досить неприємну картину, і багато людей мене питає, і що ж тоді робити. Я повторюю, якщо Україна буде населена, зосередьтесь, будь ласка, якщо Україна буде населена більшістю любителів ковбаси по 2,20, а решта, я вже мовчу про цих русський мір, титушня, оце вата, це просто люди, яких треба позбавляти українського громадянства і депортувати з країни, незважаючи на те, що вони будуть казати про свої права, вони будуть казати про свої там громадські права, вони там будуть про Європу згадувати, про декларації там прав людини. Там, якщо копнути досить глибоко, і це дуже легко зробити, якщо віднести їх злочини до категорії важких злочинів, і хто цього не знає, в Сполучених Штатах Америки, якщо ти засуджений за фелоні – це тяжкий злочин, то тебе позбавляють громадських прав. Може, хтось цього не знає. Бо колишні фелонс, які повертаються з в'язниці, їх потім 5 чи 8 років, чи скільки там призначено було, їх ще вони на пробейшені, тобто за ними спостерігають, як вони повертаються до нормального життя, чи який шлях вони обрали, чи будуть вони тепер жити чесно. І тільки після цього, після того, як вони успішно пройшли цю реабілітацію нормальної людини, як людини, яка вже не буде чинити злочин, тільки після цього піднімається питання о поверненні їм громадських прав. От що робиться в самій вільній країні світу, щоб ви розуміли. То про тих людей, які в будь-яких титуханських діях задіяні, або сепаратичних, просепаратичних, промосковських, проросійських, це Одеса, це Миколаїв, Херсон, Харків, ви знаєте, всі ці регіони, досить, вже не кажучи про Донецьку, Луганську область, всі ці люди, вони повинні просто бути доказано, що вони робили важкий злочин. Цей важкий злочин обмежує їх громадянських правах. І ці люди повинні бути позбавлені громадянства і депортовані з країни. Це, ну, без цього нічого не буде. Без цього буде, ці люди будуть проходити в державні структури, в поліцію, в СБУ, будуть мати симпатіки, будуть мати ці спортивні клуби, будуть мати активістів, яких будуть курувати з Москви чи ще щось. Пан Олександр Трухан, будь ласка, не відволікайте зараз мене і не носіть маячні.
який потрібен, да, прийде зараз цар Зеленський, випустить 8,5 тисяч політв'язнів. Будь ласка. 8 випустять, 16 посадять, не переживайте. Ви не розумієте навіть, що принципової різниці нема тих, хто закінчував університети брехні. От. І людина успішно відволікла мене від моєї думки. Ну, я вважаю, що цих людей треба депортувати і позбавляти будь-яких прав. І якщо копнути і знайти, яким чином вони отримували навіть житло, за яке вони будуть хапатися руками і зубами, і будуть казати, ви не маєте права, ви не маєте права, то можна, я думаю, багатьох з них прослідкувати до нащадків саме тих, кого привезла Росія в Україну. Той же Львов, так звана інтелігенція Львова, я дуже скептично до цього відношусь, тому що я знаю, де була справжня інтелігенція Львова. Справжня інтелігенція Львова була в ОУН. Їх усіх постріляли, повиганяли за кордон, замордували в концтаборах. І центр Львова, і всі ці житло, яке належало справжній інтелігенції Львова, було заселення НКВСниками та їх посіпаками. І тому сьогодні ми маємо їх нащадків, які заявляють про те, що вони українці, які заявляють про те, що в них є права. В них є не просто права, в них нерухомість навіть є в центрі Львова, і взагалі вони львовська інтелігенція. А насправді це, ви самі розумієте, хто це такі. Щоб це зробити, це повинна зробити не просто одна людина, це повинна зробити величезна група однодумців. Таке може зробити. Таке можна довести до свідомості населення тільки величезна група однодумців. Тому я вважаю, що рух, який ми започаткували і який ми розвиваємо, це наша відповідальність довести це до логічного закінчення. Я впевнений в тому, і хтось може подумати, що все це я розказав для того, щоб прорекламувати там ташбавський рух якийсь чи ще щось. А не має значення, як він буде називатися. А нехай він буде рух Олександра Трухана. Не має значення. Но нехай цей рух створить умови, де випускники університетів брехні відчують свою жалюгідність, відчують свою непотрібність нікому, відчують те, що вони своїми методами брехливими, НКВСними, московськими, неприродніми для щирого українського, справжнього, щирого українського менталітету, якого не так вже багато і залишилось, але він ще зберігся, що вони є чужородними тілами. І тоді це середовище, це політично-громадське середовище, не просто партія, не просто якась громадське об'єднання, не просто ми там зібралися всі в штаб, якийсь там приміщення посиділи, помилувалися самі собою, да, і нашими там орденами чи нашими прапорами, і знову пішли додому. Ні, це повинно бути політично-громадське середовище. Людина, потрапляючи в це середовище, повинна відчувати, що це середовище світла. Що тут не прийнято брехати. Хоча багато з людей не вміють ще набрехати, але вони тягнуться до правди, вони тягнуться до того, щоб позбавитися цих звичок, а саме головне, цієї методики вирішення проблем. Бо проблеми завжди є і будуть. Людство двигалось, просувалось в своїй еволюції, вирішуючи ті чи інші проблеми. Правильно? Найбільш ефективним, вже доказано, вирішення проблем в правдивому середовищі. В брехливому середовищі проблему вирішити дуже важко, тому що ти сам собі брешеш відносно цієї проблеми. Та інше, правильно. Тому ми зобов'язані, ми діти Радянського Союзу, навіть ті, хто там не жив жодного дня, ну якщо ви вже навчились брехати, якщо ви вже навчились заздрити, якщо ви вже навчились, що треба побігти в компетентні органи і про кого щось там докласти, чи ще щось, ви є дітьми Радянського Союзу, на жаль. Нам треба знайти в собі сили позбавляти себе цих навичок і створити середовище, яке буде культивувати цю культуру. Саме в цьому середовищі з'явиться і проявиться майбутній президент України, майбутній лідер, майбутній фанатичний
прихильник радикальних, навіть болісних змін. Без цієї людини Україну буде втрачено. Якщо у нас залишиться, повторюю, любителі ковбаси по 2,20, основна маса населення, і якась частина населення так званих громадських активістів і патріотів, в яких розум 5-річної дитини, і які брешуть собі настільки, що самі вірять в свою власну брехню, то Україна проіснує, може, ще років 25. Через 25 років України не стане. Вона з де-факто провінції Росії, де-юре незалежної країни, перетвориться і де-факто, і де-юре провінцію Росії. Тому що Америка далеко, у німців, британців та французів свої проблеми, і нікому ця Україна, окрім тих, хто дивиться з заздрістю на людські та природні ресурси, більше не потрібна. Якщо вона, ця Україна, не буде потрібна самим українцям, то повірте мені, що глечик або гаманець, який хтось поклав на дорогу, хтось буде проходити повз і знайдеться новий хазяїн. Обов'язково. Це сталося відносно нещодавно. Коли люди, як так сильно рвуться у владу, ще в ті роки доказали на прикладі державної політики відносно Криму, як можна загубити частину країни. Тому що абсолютно ніхто не ставив собі навіть за мету якусь системну роботу по охороні як державного кордону, як державної незалежності, як ізоляції від так званої російської культури, яка є культурою безкультурних, заздрісних, злобних людей на планеті Земля. Коли ви думаєте над кандидатами, спитайте будь-якого кандидата одне єдине питання. Яким чином ми повинні завершити цю війну? Навіть якщо це буде наша поразка. Але який стратегічний план завершення цієї війни? Я обіцяю вам, що в жодного з них такого плану немає. Цей план для них занадто. Це дуже багато для них, це перше. По-друге, ці люди бояться. Вони бояться взяти на себе відповідальність. Вони бояться піти на будь-який ризик. Вони абсолютні раби патерналізму. Для них є Вашингтон, для них є Москва. От нехай вони рішають, а ми вже будемо дивитися, де нам там, що вигідніше, щось якось. Ви розумієте цю ментальність? Оце є керівники та майбутні керівники України, які прийдуть до влади в результаті цих виборів 2019 року. Ось хто керує країною. Як ви думаєте, чи є якісь перспективи, якісь шанси на те, щоб стати могутньою, справді незалежною державою України, поки в неї буде такий менеджмент? Таких шансів немає. Повторюю, як би вам не здавалося гарним, які б в них в когось були плюси, це все випускники університетів брехні. Гордон пішов на те, що зробив саме справжнє радянське звернення до радянських людей, бо інакше це не назвати, на користь Ігоря Смішка. У мене запитання до Дмитра Гордона та до інших. Чи це той самий Ігор Смішко, який був очільником СБУ в Україні? Той самий. Якщо він був очільником СБУ України, яким чином Службу безпеки України не очолив фанатик кардинальних змін? Яким чином ця людина не сприяла тому, щоб архіви КДБ було опубліковано абсолютно всі? Яким чином ця людина не зробила нічого для того, щоб потім, після його керівництва, в 2014 році більш ніж 2000 співробітників СБУ не перейшли на сторону Росії, не зрадили свою країну, свою присягу, свій народ? Яким чином ця людина, в будність свою, будучи очільником СБУ,
не здолала корупцію в Україні, як це зробила ФБР в Сполучених Штатах Америки. Я повинен ще більше питань задати, чи у вас вже є відповіді наперед на мої запитання. І я вам пояснюю, чому? Тому що ця людина, будучи випускником інститутів брехні, університетів брехні, добре, може не з червоним дипломом, може з синім, може на трійки він його закінчив, але він його закінчив. Ментальність цієї людини нічим не відрізняється від ментальності інших випускників університетів брехні. І ця людина, яку кажуть, і це лише один з кандидатів, я можу всіх так розкладати по полочкам, яку кажуть, він здолає систему, тому що він знає її. Він був розвідником, він був СБУшником, він був тим, він був сим. Та він випускник університетів брехні. Повторюю, не з красним, но синім, але з дипломом. Нічого він не змінить. Він не є фанатиком кардинальних змін. Юлія Володимирівна Тимошенко не є фанатиком кардинальних змін. Якщо Юлія Володимирівна з усією пошаною до її там прагнень і до щирої, красивої української мови стане президентом України, відбудеться черговий розподіл. Бо Юлія Володимирівна Тимошенко є випускником університетів брехні з червоним дипломом. І чи буде вона робити люстрацію? Обов'язково. Але люструвати вона буде в першу чергу своїх політичних опонентів. А кого треба в першу чергу люструвати? Справжньому фанатику змін. Своїх політичних друзів. Правда? Тут Сінгапур вже. Деякі люди можуть згадати, хто більш-менш цікавився цим питанням. Розумієте? І це вже було. І вона вже це демонструвала. І це навіть привернуло увагу американських аналітиків, які сказали, так, вона буде робити охоту на відьом. Але ці відьми будуть її політичні опоненти. А на своїх політичних союзників, які будуть займатися тією ж самою діяльністю. Корупційною, нечесною, брехливою. Вона буде заплющувати очі. Я не буду розкладати всіх кандидатів. Мені можуть дати приклади декількох кандидатів, які є більш, скажімо так, порядними. Тобто, ну, вони ледве-ледве закінчили університети брехні, да? Там на 3 з мінусом, чи як сказати. Ледве-ледве там випустились. Але вони випустились. І вони маловідомі. Вони непрохідні. Бігати, голосувати за них зараз, коли нас ще замало, коли в нас ще мало сил, це лише дискредитувати своє ім'я, свою репутацію. Наша організація, наш політичний рух, хто це не розуміє, він напрацьовує репутацію. Репутація – це дуже важка справа. Репутація напрацьовується роками, втрачається за секунди. Розумієте? Но коли репутація йде попереду тебе, як кажуть на Заході, тоді немає значення навіть скільки людей в наших лавах, наскільки це все масштабно. Репутація – це дуже потужна зброя. І цю репутацію нам треба розбудувати. У нас дуже багато проблем. У нас дуже багато внутрішніх проблем. Тому що люди поприходили, вони ж не взялися з Техасу або з Аризони. Вони поприходили теж закінчивши систему освіту, інститутів та університетів брехні. Но ці люди розумово дійшли разом зі мною до висновку, що це і є головний ворог, це і є головна оця багнюка, яка опутала наші руки і ноги і не дає нам крокувати далі. Ми намагаємося повзти, і ця багнюка все одно тягне нас назад. Це багнюка брехні. Тому ці люди, незважаючи на свої недоліки і окремі випадки, які, скажімо так, їх не красять дуже, але ці люди намагаються з цього багна виплутатися. І виплутавшися з нього, вони протягують руку іншим, намагаються витягнути як можна більше людей з цього багна. Це багно брехні занурило багатьох в абсолютну наївність. В абсолютно, здається, розумні люди починають розказувати, як нам треба Зеленський, бо він випустить політв'язнів.
А другі кажуть, нам треба Порошенко, бо все ж таки при Порошенко, і це є факт, російські танки не війшли в Київ, і все, і вони приписуються Порошенко, а не іншим, хто приклав чималенькі зусилля, щоб цього не сталося. Починаючи з справжніх героїв, простих людей на фронті, закінчуючи героями діаспори, які допомагали, не очікуючи допомоги від уряду, одного, другого, третього, будь-якого, допомагали напряму стримати цю агресію, як могли. Люди розкажуть, наївні люди, люди з цього багна брехні, яких зробили дурниками, вони розкажуть, як Юля за народ так була, вона же платіжки знизила. Гей, мешканці комуни, нам знизять платіжки, давайте за неї проголосуємо. Ці люди ніколи не навчені в нормальних університетах та інститутах, а не інститутах та університетах брехні, що добробут, він закладається не зниженням платіжок, а підвищенням вдячності за вашу працю. Ваша праця знецінена, не платіжки. Платіжки можуть бути завищені, так, та може бути корупційна складова, так. Це все в нормальному функціонуючій державі можна зробити зовсім іншу регуляцію, зруйнувати монополії законом і підсиленням цього закону у вигляді, звісно, функціонуючих правоохоронних органів, судів та прокуратури. Зробити антитрастове справжнє законодавство. І тоді почнеться конкуренція за клієнта, почнеться конкуренція за споживача. Но! Якщо не закласти умови вашого добробуту, якщо не закласти умови вашого збагачення, якщо вам за вашу працю не платити стільки, скільки вона насправді коштує, всі ці методи не врятують вас від фінансового зубожіння, від жаху, коли ви дивитеся на свої платіжки. І методи просто їх не сплачувати, ну є більшовицько-революційними, я б сказав. Бо більшовики і революціонери, вони теж в свій час сказали, ми не будемо жити за цими правилами, і взагалі ми всіх їх пограбуємо, цих, хто пограбував народ, ми їх пограбуємо і віддамо це все народу. Хоча вони трошки прибрехали, народу вони багато, з народом вони дуже не поділилися. Все пішло в партійну їхню казну та на гонку озброєння. От і все. Поки ми не виховуємо таких людей, поки ці люди не проявляться в нормальному, здоровому середовищі, уявіть собі це болото, багнюки, і уявіть, що середину цього болота ми знайшли якусь більш не таку глибоку цю трасину, і ми її осушуємо, осушуємо, і ми вже на сьогоднішній день вже побудували такий маленький острівець сухої, твердої почви. На цей острівець вже вилізло з цієї багнюки декілька десятків людей. Ці люди ще багнюці, вони отрушуються від неї, вони роблять помилки, вони порушують статут, вони починають обговорювати особистості одне одного, забуваючи про те, що це є різновид брехні. В статуті чітко вказано тим, хто вже очиститься від цього бруду дуже давно. Йому було легше писати цей статут, ніж будь-кому іншому. В нього руки вже чисті, багато разів вимиті вже. Ну, так просто склалося. І він написав цей статут для людей, щоб їм було легше позбутися цього бруду на одязі, да, на руках, на обличчі. Деякі люди, на жаль, цей бруд ще залишається, і вони порушують статут, вони починають обговорювати особисті якості одне одного. Не в той момент, коли мова йде про призначення на посаду, або, як в нас воно насправді, на те, щоб людина прийняла на себе відповідальність за той чи інший процес. Це все з часом вилікується. Це все з часом стане краще. Я вже зараз відчуваю, наскільки з'явилося здорового глузду ці окремі острівки, ці окремі, як то кажуть, знаєте, очаги захворювання, тут навпаки, тут повністю хворому, багато років хворому організмі з'являються очаги
здорових клітин, здорового організму. І вони ширяться повільно, але ширяться. І вони потім з'єднаються одне з одним. І вони потім наступить момент, коли стане половина організму здорових, і половина ще буде залишатися хворим. Але процес іде, і він не зупинний, тому що є просто такий звичайнісінький парадокс в природі. Здоровий глузд рано чи пізно бере вверх. На жаль, у випадку з Україною це дуже пізно, але це станеться обов'язково. В цьому середовищі, саме на цих острівцях здорового глузду, здорового організму, з'явиться ця людина, проявить свої здібності, візьме на себе відповідальність, заявить про те і продемонструє, що він фанатик кардинальних змін, безкомпромісний, продемонструє справжню українськість, а справжня українськість, справжній націоналізм, справжня любов до своєї країни, до свого народу, це коли людина їх ставить на перше місце, а Вашингтон, чи Москву, чи Берлін, чи Лондон на 10-те. Тоді почнуться справжні зміни. Тоді нам треба обов'язково, обов'язково дуже думати, куди ми застосуємо свої голоси, кому ми віддамо нашу частинку влади, яка належить нам, і ми її делегуємо в якусь людину, якої можна буде вірити, що ця людина є, повторюю, фанатиком кардинальних змін. З тих, хто є прохідними на сьогоднішній день, таких фанатиків немає. І вибори 2019 року український народ, українська нація вже програли. Вже програли. Чому? Винуваті самі. Винуваті тому, що не порозумнішали за цих 5 років. Трошки. На деякий лише, якби, момент. Але не порозуміли. Багатьом зайняло 3 роки, щоб зрозуміти, що ніякі атошники не прийдуть і порядок не наведуть. Багатьом зайняло роки для того, щоб зрозуміти, що волонтерська допомога, якщо вона триває більше ніж 6 місяців, це не є нормальне явище. Це є ненормальне явище. Треба це явище, щоб закінчувалося. Це треба дивитися, яким чином це явище продовжується. А продовжується воно лише і тільки, якщо дисфункційність держави продовжується більше ніж 6, ну 9, ну місяців, ну рік максимум. Ну не можеш тоді довше. Якщо воно продовжується довше, то стався реванш. Стався реванш тих самих, проти котрих вставав Майдан, проти котрих люди йшли на смерть. І багатьом людям років не вистачило на те, щоб зрозуміти це. Чому? Тому що вони є випускниками університетів брехні, університетів ірраціоналізму, університетів дурості. Тому ці університети зробили свою справу. Вони зробили з нормальних колись народжених дітей дорослих дурників. І наша справа тепер реверсувати цей процес і повернути людей до нормального здорового стану. І ми це будемо робити, і ми це зробимо. І коли хтось каже про якісь силові дії, я дуже добре пам'ятаю всі свої слова. Я дуже добре пам'ятаю, що я обіцяв. Я хочу вам нагадати, що я є спеціалістом по військовій стратегії, не тільки тактиці. І дії треба застосовуватись. Застосовувати лише і виключно тоді, коли ми будемо впевнені в тому, що ми отримуємо результат і що ми утримуємо результат. І тоді будуть дії. І до цих дій ми обов'язково будемо готові по всім напрямкам. Я дякую вам за увагу, і я думаю, що мої думки зрозумілі. І наша відповідальність це розбудувати, створити це середовище, в якому з'явиться за наступних 5 років справжній лідер української нації. Дякую за увагу.